у нас цех, швейний цех, недавно ми його організували спеціально під проєкт «Армія відновлення». Тепер у нас є постійний штат, є 19 чоловік, на які ми вже просто розраховуємо, які дійсно працюють кожен день. Я працювала в медичному центрі. Розрахувалася, стала на біржу, але ходила просто так. Ось така з'явилася можливість оформитися, то оформилася. Займаюся в основному розкроєм. Це буде спальник. Спочатку викроється синтепон, потім підкладка і верх. Ну, мені якось хочеться допомогти хлопцям побыстрее, щоб вона закінчилась. Я сюди хожу як на свято. Для мене це як хоч якусь частиночку я можу свою там лепту внести. Туди воювати я не піду. Я стріляти не вмію, скажімо так. І здоров'я не дозволить мені туди піти. А хоч що ж? Треба ж хоч. Там в'язала сітки. Це люди, які перебувають на обліку в службах зайнятості як безробітні. Їм пропонують долучитися до армії відновлення. При цьому вони отримують як мінімум мінімальну заробітну плату на рівні 6700 гривень. Спектр робіт, який виконується на сьогоднішній день в Сумській області, досить широкий. Більше десятка різних видів робіт. Плетіння сіток для військових, розбирання завалів на дорогах, біля водоймів, розчищення укриттів або підвалів для створення укриттів, приготування їжі для військових. Досить добра нагода для людей отримати кошти, по-перше, бути корисними нашій державі. Для залучення до суспільно-корисних робіт немає значення ні освіта, ні стаж роботи. Є тільки бажання працювати в тій чи іншій сфері.